Добрий день! Сьогодні ми поговоримо, як я малюю троянди, якими кольорами. Спробую вам пояснити сам процес в кінці. Я дуже сподіваюся, що у нас з вами все вийде. Троянду можна намалювати різними способами. Ось тут на подушці, от, вона намальована так, як декоративно. Ну, не то, що, в принципі, натурально, але хоча це є декоративний елемент. Тут я намалювала спочатку по мокрому, потім по сухому додавала вже густим концентратом, майже на сухому додавала ось такі лінії фарбою. Подивіться уважно. Я наверх клала темніший колір, якщо я почала з рожевого, потім взяла трошечки там темніший, да, а, до речі, рожеві і там всі майже однакові, і потім взяла такий більш малиновий, і вже майже по сухому, густим концентратом, бачите, вона така як різка вийшла. Рози особливо не треба, як казати, пропрацьовувати, коли вони є десь там в пейзажі, в середовищі. От один спосіб. Далі кущ, троянд. Воно, ці троянди схожі як яблука або черешні на дереві, оскільки я не сильно прописувала. Ось бачите, тут по мокрому. Не деталізувала. Головна моя задача була залишити відблиск, щоб не потекло сюди, бо я вирішила, що сонце звідси у мене, на всіх. А в темній частині, тобто там, де мала би бути власна тінь, як на черешні, я зробила власну тінь, але не одну, як на черешні, на яблуку, а я їх зробила декілька місяців. От. Подивіться. Ну, дуже велика робота, тому не можу показати, як. Далі тут троянди дуже-дуже далеко. І вони такі, як дихають, як живі. Чому? Я їх писала по-мокрому. І сюди, постійно, в цю зону додавала темний, сухий, густий концентрат. І воно по мірі висихання я постійно капнула, поставила, поставила, поставила. І от получився такий ефект. Так. Ну, тут гортензія намальована. В принципі, вона по такому же принципі малювалася. Вона рожева. Вирішила її зробити рожевою, а не там бузковою, тому щоб пасувало, щоб перекликалася одна і друга. І інтер'єрчик був такий. Екстер'єр, верніше. Так. Ну, і нарешті троянди у вазі. Зараз я покажу вам, як то було, як то відбувалося, як я її писала. Подивіться на всі. От тут можна би було ще поставити. Ну, вже поздно, під херші. Вже висохло, вже все сухоє. От для того, щоб вона була ще більш об'ємна і ще більше. І тут можна було би ще, ось тут, в цій зоні. Ну, вже все. Треба мочити повністю. Ось, бачите, звідси в мене світло. І я зробила лише чик-чик. А тут частіше я промалювала їх. Так. Ця троянда теж. Тут намочила. Тут взяла темніше, як яблуко, і потім тут написала смілим густим концентратом, і коли мені не хватало там 3D-ефекту, я взяла, це вже трошечки ще підтягнулося, підсохло, я знову взяла і подобавляла. От і, в принципі, я так додаю до тих пір, поки
поки мені не буде здаватися, що воно дихає і живе. Добре, зараз я попробую. Звичайно, швидко показати буде важко. Тут я зробила середовище, хоча завжди я малюю спочатку розу, а потім середовище. Але так як пробувала вже один робити пробний ролик перед цим, і воно мені вийшло зовсім не то, не так. Лише за того, що я спішу і хочу вам показати, а то все не так просто. Так, вирішимо. Раз тут жовтий, значить звідси світло світить. Так, от така троянда. Тут у нас є ці пелюстки, да? От власна тінь у яблука була би отак, а в нас от в цій зоні будуть темніші. Ой, будемо класти темніші відтінки. Так, мочу все, всю поверхню. Можна було, звісно, і більше пензлик взяти, але у нас вдома художників багато. Так. Беру рожевий. Якими кольорами я буду користуватися? Цим, цим і цим. Якщо я вже візьму цей, вона вже буде надто бордова. Так, самий світлий в мене ось цей. В принципі, можна було би і одним намалювати. Так. Так, бережемо зону відблиску, не даємо туди, щоб потрапляв, щоб фарба туди затікала. Скеруємо її в інше русло. Ну, і, як правило, я малюю декілька. І поки я малюю іншу, ця вже, як кажеться, дійшла до такої кондиції, що можна її коригувати. І як вам казати, не замучуйте, почекайте, хай трошечки підтягнеться. Воно має бути і мокре, і не надто сухе. І якщо ви вловите от, ту гармонію і будете додавати. Так, тут обережно з темними кольорами, оскільки в нас тут зона власної тіні, да, і має бути тут темніше. Не знаю. Взагалі треба почекати і воно як хімія. Вода, вона жива, акварель жива. Те вміння працювати акварелью, це значить думати і планувати роботу стратегічно. Розумієте, от як в шахматах, коли граємо ми в шахмати, ми одразу продумуємо кроки. Ми знаємо, що ми хочемо зробити і коли, і в який момент. Точнісінько так хмари, да? То те ж саме вода, повітря, вітер. От так і тут, вода і фарба. І фарба сама розтікається, відбувається така, от як магія. Я просто роблю по інструкції і не психую, спокійненько. І кладу півкруги у потрібному місці, потрібної густини, і
і дивлюся, що тут у мене відблиск, і пам'ятаю, що у мене тут власна тінь, і якби сама темна зона ось тут. Ось, бачите, воно вже, поки я тут казочки розказувала, трояндочка созріла. І вона вже дає промальовувати власні тіні. Трошечки мені важко малювати і дивитися в камеру, а не сюди. Я сподіваюся, що було зрозуміло. Давайте повернемося до... Коли вона одна, може вона не настояща. Ну, як казати, нереальна. Але якщо подивитися на них, вони дивляться в команді. Вони всі не ідеальні, але відблиски в нужному, в потрібному місці. Темніша зона теж. Зараз повернемося до цього. От. Бачите, тут я взагалі вже майже сухим написала. І в цілому воно дивиться правдоподобненько. Да, тут я не проробляла, тому що вони далеко. Це на подушці там, я ще тут вимивала. Ну, я сподіваюся, було зрозуміло. Ні, пишіть, запишу ще одне відео. Або як я малюю цілу картину. І дякую за увагу і терпіння.